зупинки громадського транспорту приїхала із зупинки громадського транспорту, розташованої неподалік від станції метро Героїв Дніпра в місті Києві до Слади, Миді Вишуцького району Київської області, де вийшла на зупинці громадського транспорту, що розташовано по вулиці Сонячній у селі Демидів Вишуцького району Київської області. Після чого, знаходячись на зазначеній зупинці громадського транспорту, на зробці я зустріла Росташанського Юва, з яким останнє протягом тривалого часу перебувала у нетрив'язних відносинах. На ґрунті загибелі її сестри, яка настала внаслідок ДТП за участю сина вказаного чоловіка, почала вигукувати на його адресу слова принизливого змісту, в тому числі назвала його вбивцею. В цей час Росташанський ЮВ на ґрунті довготривалих неприязних відносин виник раптовий умисел навмисне протиправне заподіяння смерті Незворотський ЄС. Реалізуючи свій злочинний умисел, спрямований на умисне протиправне заподіяння смерті Незворотський, Росташанський ЮВ, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, користуючись відсутністю сторонніх осіб, діючи умисно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачений її суспільно небезпечні наслідки у вигляді заподіяння смерті та бажаючи її настання, використовуючи ніж, який знаходився у нього, наніс множені колоту, різані тілесні ушкодження в області життєво важливих органів Наздровської, а саме шиї та обличчя, від яких вона померла. Після цього Росташанський ЮВ, діючи умисно з метою приховання слідів вчинення кримінального правопорушення, підняв тіло Наздровської, поклав на своє плече та пішки пішов у напрямку річки Кіска, що протікає неподалік села Демидів Вишуцького району Київської області. Подальшому дійшовши із тілом Наздровської до річки Кіска, а саме до ґрунтової ділянки неподалік бетонного мосту автодороги з сполученням Київ-Обриш, Росташанський ЮВ поклав Наздровську на березі річки та зняв з її тіла одяг, у якому вона була одягнута, та кинув тіло у воду. Далі Росташанський, залишивши тіло Наздровське, повернувся до місця свого проживання за адресою Київського безпечницького населу Демиді вулиця Сонячна 5, забравши її одяг із собою, де в подальшому знищив речі шляхом спалювання. 8.1.2018 о 00:55 Росташанський затриманий працівниками поліції у порядку статті 208 КПК України. 8.1.2018 Росташанський повідомлено підозру вчинення вказаного кримінального правопорушення. Під час допиту як підозрюваний Росташанський повністю визнав свою вину вчинення вищевказаного злочину. Врунтованість повідомлення про підозру Росташанського підтверджується матеріалом кримінального провадження, а саме протоколом допиту підозрюваного Росташанського ЮВ від 8.1.2018 року, протоколом слідчого експерименту з підозрюваного Росташанського ЮВ, протоколом огляду місця події від 3.1.2018, протоколом огляду місця події від 1.1.2018 року, протоколом допиту потерпілого Наздровського АІ від 7.1.2018, протоколом допиту свідка Маченка від 3.1.2018 від 5.1.2018 року, протоколами про результати проведення негласних слідчих шукових дій, дії аудіо, відеоконтролю особи Росташанського після розсекречення довідкою по мобільному телефону Росташанського, отриманої на підставі інформації, наданої операторами мобільного зв'язку. Підозрюваний Росташанський вчинив особливо тяжкий злочин, за який закон передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Під час того слідства встановлено наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України і гарантування обрання щодо Росташанського місць збіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Є пункти 1 частини 1 статті 177 КПК України запобігти спробам підозрюваного переховуватися від органів досудового розслідування та суду, оскільки з місця вчинення злочину останній з них, після чого частину речових доказів знищив, а іншу частину переховував від органів досудового розслідування у зв'язку із зникненням покарання за вказаний злочин. Пунктом 2 частини 1 статті 177 КПК України Росташанський за викликаних обставин може знищити, сховати або спотворити будь-які з речей, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення та в подальшому можуть бути використані як докази для доведення беззаперечної вини останнього, оскільки досудове розслідування на даний час не завершено та сторона обвинувачення здійснює збирання доказів шляхом проведення слідчих розшукових дій. Повну третю частину першої статті 177 КПК України Росташанський ЮВ може впливати на потерпілих вказаних кримінальних проваджень, адже останній тривалий час перебуває у неприязних відносинах сім'ї Наздровських, знає її місце проживання та має реальну можливість шляхом погроз та залякування останнього незаконно на її вплинути задля ухилення від кримінальної відповідальності. Пунктом 4 частини 1 статті 177 КПК України Росташанський може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Вказано свідчить про те, що Росташанський може переховуватися з органів досудового розслідування та суду вчинити інші кримінальні правопорушення. Крім того, враховуючи сумність обставин, передбачена статтею 178 КПК України, а саме теж кримінальні правопорушення, які інкримінуються підозрюваному Росташанському,
обставиного вчинення, а також за урахуванням покарання, передбаченої санкції частини 1 статті 115, когда в Україні відсутність підстав вважати щодо застосування більш м'яких запобіжних заходів, ніж тривання під вартою оборонного Росошанського, може забезпечити належну процесуальну поведінку в майбутньому та виконання покладених на нього процесуальних обов'язків. Прокурор та слідчі судового засідання підтримали клопотання з викликних нього підстав та просили його задоволення захисник судового засідання заперечив проти задоволення клопотання, просив обрати запобіжні заходи, не пов'язані з триманням під вартою. Підозрений судового засідання погодився з пред'явленими підозрами та підтримав думку захисника щодо застосування до нього іншого запобіжного заходу, а саме особисті зобов'язання. Представники потерпілого та не заперечили проти задоволення клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Заслуховуючи учасників процесу дослідчого матеріалу клопотання, слідчий все прийшов до наступного. Відповідно до статті 177 КПК України, метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваного обвинуваченого покладених на нього обов'язків, а також запобігання спробам переховуватися від органів досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити будь-які із речей або документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального про порушення закону, впливати на потерпілого свідки інших підозрюваних обвинувачених експертів спеціалістів у цьому ж кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, у якому підозрюється обвинувачується. Слідчим суддею встановлено, що учасники судового засідання довели про наявність обґрунтованих підозрюваних вчинення Росошанським, з ким кримінального правопорушення за частину 1 статті 115 КПК України. При вирішенні питання про обрання запобіжного заходу згідно статті 178 КПК України враховується вагомість наявність доказів про вчинення підозрюваного кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує відповідній особі у разі визнання винуватим, вік та стан здоров'я підозрюваного, наявність постійного місця роботи або навчання, його репутації, наявність судимості та інше. Враховуючи те, що Росошанський підозрюється вчинення особливо тяжкого злочину, ризик ухилення його від досудового розслідування та суду є обґрунтованим і доведеним, оскільки останній втік місця вчинення злочину вчинив, знищив частину речових доказів, крім того, може впливати на потерпілого, а також перешкоджати слідство. Крім того, злочин, у вчиненні якого підозрює Росошанський, відповідно до статті 12 КПК України, є особливо тяжким злочином та тяжким покаранням, що загрожує підозрюваному в разі визнання винуватим у злочині, у вчиненні якого він підозрюється, за яке передбачено позбавлення волі на срок від 7 до 15 років, що у своїй сукупності свідчить про недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання зазначених ризиків. На підставі викладеного, керуючи статтями 132, 176, 197, 309, 302, 305 КПК України, ухвалив клопотання задоволення застосувати до підозрюваного Росошанського Юрія Вікторовича 6 травня 1654 року народження запобіжного заходу у тримання під вартою державної установи Київського слідчого ізолятора Міністерства юстиції України на срок 60 днів без визначення можливості внесення застави на підставі передбаченої частиною 4 статті 183 КПК України.